Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. О 10-й годині сьогодні відбудеться засідання комісії з техногенної безпеки Підгаєцької райдержадміністрації. Там визначать суму збитків внаслідок негоди і як відновлюватимуть дах у Литвинівській школі. Про це повідомив працівник відділу освіти райдержадміністрації Іван Малюк. Нагадаю, вчора через негоду на Підгаєччині в селі Литвинів у школі зірвало частину даху. Про це повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Також все село було знеструмлене. На місці події була наша кореспондентка Соломія Струс. Вона розповість більше. В цій частині будівлі розміщені спортивні роздягальні. Якраз над цим приміщенням і зірвало дах. Директор школи Ярослав Потурай розповідає, частину даху зірвало вночі. Про це йому повідомив працівник котельні. О 3-й годині ранку кучугар, який був на службі, палив, почув, що шум такий, а воно дуже чути, бо це шифр почав трескотіти, він йшов на вулицю, світло світило, ще світло було. Він подивився, воно так, нараз. Перевернуло все, полетіло, затрескотіло і все. Темна ніч. Він прийшов з ліхтариком ближче, подивився, зірвало, перевернуло все. Тоді 7-ї години він позвонив до мене, тому що 5-ї, як світло вже не стало, він позвонив, я прийшов, передивився кругом. Сьогодні би цілі вікна, тільки дах на перекриття, яке було до перекриті роздягальні. Там діти переодягаються, ми там зробили ремонт, зробили зверх, перекрили. Ну, все, суцільний дах впав вниз. І от дощ був, вже все донизу тече. У школі навчається 62 дітей з Литвинова і навколишніх сіл, каже Ярослав Потурай. Директор школи показує роздягальні. Бачите, воно вже тече, жінки відра ставлять, тут от лавочка є, і от тут діти переодягаються, тут є дівчат. Бачите, воно затікає. Все, бачите, що робить. От, тут тече, вже там воно протікає і так далі. Тут вже, бачите, вже мокро. І воно туди далі тече. Через негоду в селі також немає світла, каже Ярослав Потурай. Без електрики не можуть увімкнути опалення, тому у дітей сьогодні були скорочені уроки. О 16-й годині електроенергії в селі ще не відновили. Місцева жителька Ярослава Чайковська каже, вночі вийшов з ладу трансформатор. Цілу ніч то так і снігом кидало, і дощом кидало. А так тут кого нічого, ну, перегорів трансформатор, от перегорів. Нині ще не ремонтували. Вони десь їздили на ті села, туди десь, на Божківну Лощину, там ремонтували, а в нас ще ні, в нас ще нема світла. Які ще сьогодні були наслідки негоди на Тернопільщині, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Ще один випадок зафіксований в Заліщицькому районі, село Зелений Гай. Було пошкоджено покрівлю приватного житлового будинку на площі 120 квадратних метрів. Безпосередньо підрозділами Держслужби України з надзвичайних ситуацій було здійснено два залучення на ліквідацію наслідків негоди. Вони були пов'язані з очищенням шляхів від дерев, які впали на них. Були зафіксовані в селищі Козова, а також в селі Старий Вишнєвий з Баразького району. Також, за словами Сергія Даніліна, в області через пориви вітру зафіксували падіння 26 дерев на проїжджу частину. Зокрема, це кадри патрульної поліції Тернополя з траси міжнародного значення М-12 Стрий-Знам'янка. На них видно, як дерево впало на проїжджу частину і пошкодило автомобілі. За словами речниці патрульної поліції Катерини Басалиги, ніхто не травмувався. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Змагання зі стрільби та настільного тенісу відбудуться сьогодні між 12 командами, які беруть участь у спортивно-патріотичних молодіжних змаганнях Кубок Шухевича. Це представники молодіжних громадських організацій та органів студентського і шкільного самоврядування, повідомила організаторка заходу Романа Павлюк. Цього року це 10-ті спортивно-патріотичні молодіжні змагання Кубок Шухевича. Вони розпочалися в суботу 22 лютого і триватимуть до 5 березня, складаються з 12 етапів. Заснували їх у 2001 році. Мета змагань – об'єднати представників молодіжних громадських організацій Тернополя. Спортові зустрічі відбуваються, щоб вшанувати пам'ять командира повстанської армії Романа Шухевича, який загинув 5 березня 1950 року. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.